Святовати герой! Святовати герой! Сійди до серця мого! Сійди до серця мого! Прилий бурю вітрів в Кавказ! Прилий бурю вітрів в Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Коли почалися ці події і на Майдані, і потім на сході нашої країни, і наша церква, і інші релігійні організації нашого міста і області також проявили на ділі оці слова Христа: «Будьте милосердні». Поїхали мої парафіяни, тобто хлопці, які в 2014-му поїхали служити, захищати свою державу. На запитання: «Володя, як в тебе справи? Чи до вас приїжджає священик?» Тому ми не знали ситуацію, яка відбувається там від початку війни. Він каже: «Та хто тут отче приїде? Тут же ж стріляють, хто поїде на передок, щоб там літургії служити, бо молитися з нами». І мене якось так зачепило воно. За наших побратимів, які загинули за волю Україну! До кінця, весь рожок! До кінця! Слава Україні! Героям! На передовій немає значення. В окопі немає значення, якої ти конфесії. В окопі має значення віра. Тому, насправді, як говорять наші ці священники-капелани, що там ніхто не питає, якої ти конфесії. Там важливо, щоб людина духовна, чи це священник, чи це пастир, були біля них, і вони бачили цю духовну підтримку їм. Село Капітанове, де для нас це було таке чудо, тому що там стояло 22 чоловіки. У нас якийсь такий був вічай. Ну, певно, що тут нічого не вийде, ніхто навіть на службу не прийде. Година четверта, пішов цей командир до сповіді, посповідатися ми заохочували. І за ним пішли всі, 21 чоловік. І ми не питали, з якої ти релігії, з якої ти віри, в що ти віруєш. І потім цей командир каже: «Отче, ви знаєте, був один єретик, або той, який не вірив в Бога». Він каже: «Для мене це збудування і чудо, що мої всі хлопці прийняли святе таїнство сповіді і Євхаристії, де прийняли Христа до свого серця». Біблійні приписи що кажуть? Голодного нагодувати, нагого одіти, того, хто потребі, відвідати. Тобто і ми це робимо. Ми не постачаємо зброю, ми не постачаємо заклики когось вбивати. Є дуже велика різниця – нападати і захищатись. Ми не є агресор, ми не є той, хто нападає, ми є той, хто захищає. І ми насправді вдячні тим бійцям, які є на Сході, які захищають наш мирний спокій.